це люди, які були евакуйовані з-за кордону, вони пересікли кордон український. При температурному скринінгу у них була зафіксована підвищена температура. Вони були доправлені до Львівської інфекційної лікарні. Їм було встановлено діагноз COVID під знаком запитання. Відібраний матеріал для лабораторного дослідження. Зараз ці двоє хворих знаходяться на території в області в умовах самоізоляції. Один хворий в місті і один хворий в одному з районів в області. На превеликий жаль, за інформацією, яка отримана від них, вони добиралися самостійно.